два, три. У Запоріжжі попрощалися з сапером Запорізької окремої бригади тероборони Юрієм Рянічевим. В цивільному житті чоловік був професійним піротехніком, розповідає його побратим на позивний Прокоп. За його словами, загинув Юрій Рянічев 14 червня, рятуючи пораненого побратима. І він витягав побратима, одного витягнув і пішов по іншого пораненого. І, мабуть, був приход, їх двох там і накрило. У нашій справі саперній він був професор. Для нього це було не в новинку, це його був профіль роботи. Юрій був дуже висококласним спеціалістом, професіоналом своєї справи. Але, на жаль, так трапилось, не стало побратима. Нам його дуже не вистачатиме. Господи, мої мамочки родні, не можу. Юрій Рянічев керував театром «Вогнів Юрак» у Запоріжжі. Був успішною, доброю та відповідальною людиною, розповідає його мати Любов Володимирівна. На мене, як тільки що каже, мутер на мене. На мене, якщо щось каже, мутер. Хто ж тепер буде на мене мутер казати? Я не знаю взагалі, я не уявляю навіть. Був ось, з 1 до 10 відпустка у нього була. Кажу, може, уже вистачить? Ні, мамо, ми їх доб'ємо. Головне командувача та всього особового складу Збройних сил України грамоту пошани та скорботи за славним захисником рідної землі Юрієм, справжнім козаком та прапор його батьківщини. Поховали Юрія Рянічева на першотравневому цвинтарі у Запоріжжі. У нього залишилася дружина та четверо дітей.